пока уснешь. Суботній ефір на UA Вінниця продовжують новини. Мене звати Валерій Кузнєцов. Вітаю. Народні депутати мають намір суттєво зменшити фінансування суспільного мовлення на 2019 рік. У проєкті бюджету, який заклав Кабмін, прописана сума 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Але перед розглядом документу у парламенті депутати Віктор Бондар та Антон Яценко внесли правки, в яких і пропонують урізати гроші на суспільне в половину. Тему досліджував Олексій Гоман. Це будівля телеканалу UA Перший. Він, як і ще 26 телеканалів і 4 радіостанції, входить до складу суспільного мовлення України, яке фінансується з державного бюджету. За законом, який у 2015-му ухвалив парламент і підписав президент Петро Порошенко, на фінансування суспільного щороку має йти 0,2% від усіх видатків держави. Суспільному телебаченню так. Цьогоріч суспільне мовлення недоотримало половину грошей. Замість 1,5 мільярда – 750 мільйонів. Через це UA Перший та інші філії більше не виходять в аналоговому форматі. Прем'єр Володимир Гройсман неодноразово обіцяв дофінансувати суспільне. Сьогодні про нестачу коштів Гройсману нагадав нардеп Єгор Соболєв. Всі в країні бачать, що немає жодного комерційного телеканалу, де немає маніпуляцій, замовних матеріалів. В цьому сенсі суспільному мовленню треба дякувати – бо вони вичистили брехню. Що стосується суспільного мовлення, то уряд України відповідно до законодавства передбачив 100% видатки на 2019 рік. У проєкті бюджету на 2019 рік Кабінет міністрів заклав на фінансування суспільного мовлення 1 мільярд 800 мільйонів гривень. До розгляду документу у парламенті двоє депутатів від партії «Відродження» Віктор Бондар та Антон Яценко вносять правки. Пропонують зменшити фінансування суспільного мовлення та перекинути гроші на інші сфери. Бюджетний комітет таке рішення підтримує, а потім за нього голосує парламент. Як результат, на фінансування суспільного мовлення у наступному році заплановано вже 1 мільярд гривень, тобто на 40% менше. Нардеп Антон Яценко, який вніс справку до бюджету, каже, є більш важливі статті видатків. Маємо величезний дефіцит, перш за все, в системі охорони здоров'я. Мені, як депутату, рахувати, чи то, наприклад, збільшення видатків на ту ж саму дитячу онкологію, чи на суспільне телебачення, звичайно, я би всі такі от речі, без яких можна, як кажуть, обійтись, ми би їх все ж таки, не спонсорували. В жодній європейській країні чи Сполучених Штатах, розвинутій країні, не государство не спонсорує телевізійні канали. Антон Яценко помиляється. Наприклад, у таких європейських країнах, як Естонія, Фінляндія та Іспанія, суспільне фінансується повністю з державного бюджету. Вікторія Сюмар, голова Комітету зі свободи слова, пояснила нам, чому нардепи підтримали бюджет, що суперечить закону. Я, як член комітету і як народний депутат, голосувала за цей бюджет, тому що якщо ми не проголосуємо за цей бюджет, ми не отримаємо транш МВФ. Депутатів треба теж аргументація. Вони кажуть, це не стало для нас можливістю мати комунікацію з виборцями. Ця комунікація мала би бути, її пропонують маса інших телеканалів. Є закон, який передбачає 0,2% від багато в країні законів, які, на жаль, не виконуються в силу нестатку бюджету. Нестача бюджету не вплине на фінансування апарату Верховної Ради. За проєктом бюджету, видатки на зарплатню і утримання народних депутатів і працівників парламенту складуть більш як 1 мільярд 720 мільйонів гривень. Не зменшилися і видатки на телеканал UATV, що підпорядковується Міністерству інформаційної політики. Світлана Остапа, член правління Національної суспільної телерадіокомпанії, до складу якої входить UA Перший, розповідає, гроші, які залишилися після ухвалення правок, на наступний рік не вистачить. Пояснює, нардепи, зокрема, не задоволені журналістськими розслідуваннями, які виходять в ефір. Звичайно, ті, про кого ці розслідування були показані, вони не задоволені цими програмами. І у них є, так скажімо, зуб на UA Перший. Частина незадоволених тим, що у них забрали 20 прямоефірних хвилин. Це я говорю про депутатів. Ухвалити бюджет на наступний рік остаточно нардепи планують 1 грудня. До того, до проекту будуть вносити правки. Торік зміни, які призвели до недофінансування суспільного на половину, внесли в останній день перед голосуванням за бюджет. У Вінниці вдруге проводять історичний фестиваль, присвячений пам'яті Максима Шемка, який загинув у лютому 2014 року під час Революції Гідності. На реконструкцію лицарських поєдинків приїхало 65 чоловік з 6 міст України. Подробиці події у сюжеті Артура Колесника.
Місце проведення лицарських поєдинків – школа номер 13. Саме тут навчався учасник Революції Гідності та реконструктор Максим Шимко. Серед гостей фестивалю – киянин Андрій. Каже, лицарські обладунки досить зручні, але одягнути їх самостійно спроможний лише досвідчений реконструктор. В середньому це близько 25 компонентів. Ну, я маю на увазі окремі елементи, які з'єднані такими м'якими сполученнями. Тут проблема виникає, коли потрібно застібати на спині, там досить часто не бачиш, що ти застібаєш. Тому часто досить звертаємося до інших бійців. Андрій озброєний копією одноручного меча епохи пізнього середньовіччя вагою в 2,5 кілограми. Відрізняється лише тим, що у нього немає заточки на лезі і, звісно, що має затуплення він. А так за вагою він повністю відповідає історичному зразку. Поки хлопці готуються до виходу на арену, поєдинки тривають між дівчатами. Кожна з учасниць має змогу відчути себе у ролі середньовічного лицаря. Це незвично і нестандартно. Ну, це справді такого не всюди побачиш. Це справді дуже цікаво. Немає різниці, в принципі. Все залежить від особистих якихось фізичних надбань, не знаю, фізичної підготовки, а все інше не важливо. Історичний фестиваль триватиме 2 дні. За словами його організаторів, поки що це наймасштабніша реконструкція лицарських боїв у Вінниці. Артур Колесник, Олександр Базюк, новини. У Вінницькому технічному університеті проходить фінал Всеукраїнської студентської олімпіади з програмування. Учасники змагаються за вихід у фінал світової першості. Їхнє завдання – з обмеженням у часі написати програмний продукт. Крім того, кожна команда матиме лише один комп'ютер. Олена Карбівська детальніше. 11 задач і 5 годин на їхнє вирішення. У Вінниці проходить півфінал Всесвітньої олімпіади з програмування. У ній беруть участь 43 команди з України та 5 з Туреччини. Розв'язують студенти завдання різного рівня складності. Вирішувати їх можна у довільному порядку. У них задача така, що є 12 задач, треба розробити матмодель, потім під неї алгоритм, потім закодувати її. Це 12 задач, треба встигнути. Тобто те, що вони тут займаються, по-перше, місія олімпіади взагалі то не визначити чемпіона, щоб залучити людей до самовдосконалення. Всі ці хлопці займаються, особливо переможці, ті займаються кожного дня в році, 2-3 години, ті, які виходять уже на рівень фіналу. І це дійсно еліти людства, ті, які створюють нові інформаційні технології, не просто пишуть програми. Переможці, які попадають до фіналу, у них вже місця забронювані в Фейсбуці, в Гуглі. Такі невдахи в Microsoft. За кожну вирішену задачу ми вішаємо кожній команді біля їхнього стола кульку відповідного кольору. На найскладнішу задачу виділяється колір кульок, які є в найменшій кількості, тому що розраховано, що за 5 годин жодна з команд не зможе розв'язати всі. Але вони можуть починати як з найскладнішої, так і з найпростішої. Це вибір кожної команди. Кулька червоного кольору – це задача, яка розв'язана командою з одного з найскладніших рівнів. Кожна команда складається з 3 студентів. Спілкуватися з ними під час роботи заборонено. За ними за допомогою відеокамер у режимі реального часу слідкують організатори. Півфінал першості світу по Південно-Східній Європі він проводиться на 2 площадках – в Вінниці і в Бухаресті, водночас за допомогою інтернету. Всього буде 92 команди. Коли президент американської компанії ACM приїздив до нас у 2011 році, і він вирішив, що саме у Вінниці треба проводити півфінал першості світу з програмування. Я наголошую, що не в київських десь університетах, а саме в Вінниці. Ілім Угур – тренер 2 команд з Туреччини. Коли був студентом, двічі брав участь у такій олімпіаді. Каже, здобутий досвід допомагає налаштувати підопічних. Не всі команди можуть виконувати вправи. Ці завдання вчать працювати в стресових ситуаціях, бути командою. Ти лише тоді зможеш бути хорошим спеціалістом, коли вмієш чути колег. Фінал Всесвітньої олімпіади з програмування відбудеться у наступному році в португальському місті Порто з 31 березня по 4 квітня. Олена Карбівська, Валерій Черкашин. Новини. Обласний центр вдруге приймав
турнірських боксингу імені козацького полковника Івана Богуна. У змаганнях взяли участь представники 8 команд з Могилів Подільського, Калинівки та Вінниці. Подробиці у події у сюжеті. Турнір пам'яті Івана Богуна зібрав близько 100 спортсменів. Перед початком їм розповідають про козацького ватажка часів Хмельниччини. Іван Богун також був спортсменом. Не дивуйтеся, це правда історично доведена. У 1620 році він, як студент одного з берлінських університетів, на змаганнях між університетських виборів першість у боях на шпагах. Переважна більшість бійців не старше 12 років. За словами організаторів, програма змагань розрахована саме на такий вік спортсменів. Перша категорія – це лайт контакт. Виступають діти, удари вище пояса, удари наносяться з силою 60%, тобто півсили. Варіанти хардбокс – це удари тільки можна наносити тільки руками і тільки рахуються тільки акцентовані удари. К1 лайт – це облегшена серія К1, щоб менше травмувати дітей, тобто вдівається спеціальний жилет защитний. Команда на чолі з вінничанином В'ячеславом Отеранським виставила на турнір 16 бійців. Цього місяця вони змагалися на Кубку України у Києві. Наступного найсильніші з них – спробуй свої сили на світовій першості в Італії. Потрібно добиватися того, щоб стати чемпіоном, потрібно працювати. Перше, потрібно не боятися та йти до своєї мрії. У нас є збірна команда області з кікбоксингом. 2 роки тому ми вже виступали на світовій першості. Цьогоріч я буду у ролі граючого тренера, тобто теж буду виступати на ринку. Загалом було проведено 150 боїв, фаворитами яких виявились вихованці вінницьких клубів «Славість» та «Слава», а також команди «Спартак» Могилів-Подільський. Артур Колесник, Олександр Базюк, новини. І на сьогодні це всі новини. Бажаю з користю проведених вихідних і дякую, що дивились.